Це програма «Актуально». Мене звати Наталка Коваль. Вітаю вас. Гість нашої студії сьогодні – Тарас Щерблюк, депутат Волинської обласної ради. Доброго вечора. Доброго вечора. Знаєш, що ви є членом постійної комісії, яка займається сільським господарством та земельними відносинами. Хочу, власне, почати із сільського господарства, зокрема фермерства. Зараз в управлінні агропромислового розвитку кажуть, що є дуже багато програм для того, аби підтримати малих фермерів, підприємців. Чи дійсно так? І наскільки вони, в принципі, дієві? Ну, ми вже от рік часу, як працюємо з депутатами в аграрній комісії, і хочу сказати, на жаль, фінансування дуже мале на аграрний сектор Волині. Тобто, якщо можна сказати, що одну з найбільших ключових внесків податків йде від сільського господарства, то з обласного бюджету, на жаль, не виділяються кошти на підтримку цих програм. Так, є насправді програми дуже хороші, і які би мали право на життя, які повинні працювати. От, якщо візьмемо сусідню нашу область, Львівську, на підтримку програм з обласного бюджету виділилося в минулому році, ну, поточному цьому році, в районі 18 мільйонів. От, в той час в нашому обласному бюджеті, ну, практично не передбачено зовсім коштів. Ну, на той рік, це, що ми бачимо по бюджетних слуханнях, передбачається тільки 1 мільйон. От, ви розумієте, що 1 мільйон, як його розподілити, це буде виділено тільки на 3 і більше корів. От, оскільки люди там ті отримують на рівні області, хоч коров стає дуже мало, і насправді треба підтримати молочну галузь. Є дуже цікаві програми, які ми підтримуємо з членами комісії в департаменті агропромислового розвитку, розвиток садівництва, які справді мали би право на життя, тобто відшкодування саджанців людям. От, коли я працював головою районної ради, ми започаткували таку програму, і вона успішно працювала. На сьогоднішній день дуже багато насаджень люди зробили. От, зараз вона вже не функціонує, правильно? Ну, немає районів. Так, є нові райони, ну, але, на жаль, ті нові райони, вони без повноважень. От, і хотів би, насправді, щоб рекомендувати всім громадам, щоб все-таки вони долучалися до обласних програм і щоб спільно разом дофінансовувати, співфінансувати одноосібників, дрібних фермерів. Ну, так, як можна сказати, середні, великі підприємства, вони, можна сказати, вже самі працюють. І тим більше успішно зараз працює кредитування для середніх і великих підприємств. Ну, на жаль, для малих воно ще державою дуже мало розроблено і передбачено. От. За яким принципом можна отримати гроші та фінансування з обласного бюджету? З обласного бюджету, ну, перш за все, треба, щоб ті кошти виділилися. Так, якщо я говорив сьогодні якраз з Горбенком Юрієм Мефодійовичем, спілкувався, начальником департаменту агропромислового розвитку, про те, що, ну, передбачаються кошти там на 3 і більше корови, то ті кошти там будуть, в залежності скільки буде звернень, вони будуть виділені. Ну, планується там по 1000 гривень на корову, розумієте? Але чи вийде виділити, можливо, більше людей звернеться, вийде по 300, по 500. Ну, а якщо завжди мало звернеться, то може бути і по 2-3 тисячі. Все залежить так, від кількості. Ну, це на ту програму було передбачено. Ну, і якби, щоб співфінансування громад не передбачати, так що, ну, бо громади дуже неактивно зараз доєднуються до цих програм обласних. От, хотілося, щоб вони активніше співпрацювали. А якщо говорити про державні програми, можливо, обласний бюджет мало закладає грошей через те, що держава багато виділяє нині і просто немає сенсу в тому? Ну, на жаль, і держава мало виділяє коштів. 4,5 мільярда тільки було передбачено в поточному році на підтримку аграрного сектору. От, це дуже малі кошти, але все одно воно працюють відшкодування там елеваторного обладнання, це будівництво овочесховищ там з державного бюджету. От, ну і багато таких цікавих напрямків, відшкодування СГ-техніки українського виробництва. Ну і активно фермера зараз на рівні України працюють над тим і, ну, отримують, хто в кого
в доброму стані документи, хто подає вчасно їх, то відповідно можуть отримати цю дотацію. От. А на рівні обласного бюджету, ну, ми, напевно, мусимо і подивитися, як працюють в других областях і як підтримують. Через те, що нам треба долучитися до програм навіть державного рівня, відповідно, також допомогти. Чи це садівництво, ну, можливо, інвестувати навіть і в якусь переробну галузь. Ми не маємо гроші тільки з обласного бюджету, наших платників податків проїдати. Нам потрібно ще зробити щось, щоб від того заробити, так? От, і відповідно є, у нас картоплярство десь би розвивалося, так, їх простимулювати. Чи це напрямок там полуниці, чи малини, чи будь-якої ягоди, вони, люди виростили, а діти не мають куди, її нема де переробити. От, і вони мусять продавати на переробні це підприємства купити за безцінь. От, і від того зараз ми побачимо, як будуть корчуватися сади, не тільки на Волині, а по Україні, через те, що сьогодні немає ціни ні яблуко, за безцінь продавали полуницю, хоч в супермаркетах зовсім друга ситуація. От, не працює антимонопольний комітет по регулюванню цін. Тобто звернути потрібно на ці питання уваги. Я думаю, що ми з депутатами також будемо клопотати про це, щоб все-таки антимонопольний комітет звернув на овочі, на фрукти і що в цілому відбувається на ринку. Людина вирощує, продає його за безцінь, а в супермаркеті воно коштує великі гроші. Як тоді вийти малому підприємцеві на великий ринок і бути конкурентно спроможним з іншими великими підприємцями? Ну, моє бачення – це тільки кооперація. Потрібно, передбачено законом вже України про кооперативи, так, і на території Горохівщини, за неї я можу більше сказати, вже от створений ягідничий кооператив. От, крім того, створений у нас і молочний кооператив, де зараз я спочатку розкажу за ягідничий. Ну, я стараюся також долучатися до цього процесу. Мені дуже цікаво це, щоб люди, ну, якщо ягоду вирощують, припустимо, це велика зайнятість людей, так? Ну, у мене особисто 3 гектари полуниці і вже 40 людей в Польщу не поїхало. От, вони вже працювали на таких самих умовах практично, як за кордоном. От, і були задоволені від тої заробітної плати, і вони вдома з сім'єю, нікуди не виїжджаючи. От, зробивши цей, в нас є такий Петровський Сергій, активна людина, яка працювала в Данії в свій час на тваринницькій фермі, бо зараз він приїхав, і молодий, амбіційний хлопець насправді хоче разом з сусідами зробити цей кооператив. Ну, щось їм виходить, щось ні. Зараз вже було збудовано 2 теплиці, вже закуплено італійські саджанці полуниці, і ті саджанці були роздані людям, які хочуть садити. От, зараз ми на базі Горохівської громади поки що, разом з керівництвом громади, з депутатами, вже вели перемовини про те, щоб все-таки частково відшкодувати їм полив, відшкодувати затратну якусь частину, щоб люди могли собі вже там працювати. А це будуть створені нові робочі місця. За чиї гроші буде відшкодування? Можливо, за громади гроші. Ну, хотілося, щоб це працювало так само на обласному рівні. Ну, але, на жаль, ну, наша монобільшість не бачить розвитку сільського господарства в обласному бюджеті. Ну, от так можу сказати прямо. Ну, хотілося, щоб все-таки голова обласної ради Віктор Григорович Недопад, адекватна людина, з якою хочеться працювати, який достойний цієї посади, також депутати більше приділяли уваги кооперативам, одноосібникам, людям, які тримають ті корови і справді, які мають достойно жити в Україні, так як у нас аграрна держава. Малий агробізнес може бути вигідним? Безперечно, він в цілому світі працює, так? Але якщо взяти нашу сусідню Польщу, він є скрізь дотаційний. Через те, що
великі ціни на добрива за кордоном, заробітна плата і, відповідно, податки. Так? І нас те саме чекає, що малому фермеру дуже буде важко виживати, якщо його не буде підтримувати держава, місцеві бюджети, якщо вони не будуть кооперуватися. Оцих три речі, якщо буде, ну, значить, успіх малого фермера буде. Гаразд, з якими питаннями до вас найчастіше звертаються, як до депутата обласної ради? Що найбільше цікавить людей? Ну, напевно, це соціальна підтримка. От, на жаль, так в нашій державі, що є дуже багато людей, які, і дітей в тому числі, з онкологією і зі всіма проблемами. Ну, слава Богу, що є в нас програма, яка працює, на кожного депутата передбачається 150 тисяч гривень. Ну, це вже, якби можна сказати, ну, невелика сума на рівні округу, так? Але вже і немала, що можна долучитися самому, також попросити своїх колегів, депутатів, щоб, ну, наведу приклад, у нас в одному із сіл захворів хлопчик, якому треба було робити операцію в Німеччині. От, ну, не дивились ні на партії, чи на якісь переконання, кожен долучився, назбирали там більше 50 тисяч гривень, і, по крайній мірі, вже було, як доїхати людині, от, відповідно, на цю операцію, і так само долучився сам особисто, і мої друзі-фермера долучилися. Ну, тобто, такими, цих 150 тисяч вони бігом використалися, скажімо. От, ну, але, крім цього, я займаюся сільським господарством, моя родина, я, відповідно, там спрямовую також на соціальну підтримку кошти. Дуже багато є питань. Навіть розвиток громади, як старости працюють, звертаються люди, наприклад, які проблеми з головою. Ну, стараюся в телефонному режимі виїжджаючи вирішити ці питання. Ще у першому півріччі 2021 року ви зверталися із запитом щодо капітального ремонту дороги Печехвости-Озерці. Чи вдалося її відремонтувати, чи є вона у планах, можливо, на наступний рік? Ну, ця дорога вже 2 роки йде полеміка по цій дорозі, там проводяться тендера, і вони оскаржуються, ну, якимось чином вже на силу Божу, що прийшли тендера, і, наскільки мені відомо, вже мав заключитися договір. Тобто, я думаю, що цей відрізок дороги капітального будівництва буде вже з весни розпочатий з Державного фонду будівництва доріг. От, ну, але ж там є теж проблема, з якою я хочу навіть в ефірі сказати. 2 роки перед тим там був з одної сторони в селі Підберезя зроблений відрізок дороги, і сторони через Печихусте другий, тобто 500 метрів і близько кілометра. Ну, на жаль, ця дорога будувалася капітальним ремонтом. Пройшло 2 роки, 20% дорожнього покриття немає, одні ями. Тобто, я також звертався вже, щоб її відремонтували, так як дорога являється на гарантію. Ну, якщо не почую, то буду звертатися депутатським запитом, куди тільки можна, щоб відремонтували цю дорогу. Тобто за 2 роки вже з'явилися перші ями на дорозі? Ну так, перші ями вже з'явилися, думаю, до весни там вже буде, треба буде переробляти по-новому. З 2015 по 2020 рік ви очолювали Горохівську районну раду. В принципі, цікаво поговорити, бо про цей район вже колишній і про ті громади, які залишилися нині. Як співпрацюєте з головами? Йдеться про там Мар'янівську громаду, Берестечківську, Горохівську. Як вдається співпраця? Чи говорите тільки з головами, чи з старостами? І що, власне, хочуть вирішити вони на місцях? Ну, стараюсь комунікувати зі всіма. Тобто і з головами, і з депутатами, і з місцевими жителями. Ну, от наведу приклад, навіть був нещодавно, десь буквально тиждень назад, в Берестечківській громаді в Юра Теофіловича Грузєвича. Справді, вона від району була віддаленою, це місто Берестечко і ці населені пункти. Ну, відчувається, що вже починаються якісь зміни. Ну, справді, завдяки чому можуть відбуватися зміни? Завдяки керівнику громади,
відповідно спеціалістам, які там працюють, ну і місцевим жителям, бо кожен починає, має розпочинати свою громаду з себе, свого подвір'я, там, з благоустрою вулиці і все решту. То хочу сказати, я приємно вражений, що вже там працює новий ЦНАП для надання послуг. І також вони вже розібралися більш-менш там з місцевою лікарнею, там, так як в нас завжди була проблема от, з лікарнею, тобто на території бувшого Горохівського району було дві лікарні, Горохівська і Берестечківська. І в Берестечку насправді є питання по цій лікарні, ну, яке вони потихеньку вирішують. Ну, те саме з головою громади було вже обговорено, що все-таки зробити там, можна сказати, якийсь соціальний центр, тобто для доглядання стареньких людей, так, яких насправді в нас є дуже багато, і є такі люди, яких нема куди діти. Хоч такий територіальний центр працює в Берестечку, він ще був колись започаткований районною радою, він зараз успішно в цій громаді працює, там близько 130 людей проживають. От. Ну, але це треба розмовляти вже, перемовини вести на рівні депутатів там Верховної Ради і в цілому зробити такий центр. Голова, це Ігор Грозєвич, ну, двох скликань депутат обласної ради, і два рази він був головою бюджетної комісії. Тобто людина, я бачу, що розбирається, знає, що робити і як рухатися вперед. От. Ну, також, там, якщо сказати по Берестечку, то от буквально нещодавно підтримав бокс. Розвиток спорту там, на жаль, дуже слабенький, в зв'язку з тим, що колись концентрувалося все якби в районному центрі. Uh-huh. Так? От. Ну, спортивної школи як такої в них немає. От. Ну, але вони на базі школи зараз вчать дітей, в них появився тренер. От. Ну, я закупив там обладнання їм, щоб вони займалися. От я думаю, що за рік, за два ми побачимо якогось вже, може, майстра спорту чи кандидата в майстри спорту по боксу. Також при комунальному закладі в ПТУ Берестечківському займається 30 діток футболом. От. Це була така людина, знатна в області, Барабасєвич, от, який безпосередньо там створив ці умови для дітей, там є в них хороші, прекрасні кімнати. Я там долучаюся, щоб дітей харчували, ну, так як є дистанційне навчання, ви знаєте, і вони там постійно займаються спортом і паралельно там вчаться. От, і в той час ми вже заявилися агропродукт Горохів, це моя команда, якою я граю на область, і разом з адреналіном діти 17-річного віку, вони вже грають на Україну футбол. От. І зараз в першому колі от, вони вже на четвертому місці. От. Ну, розвиток спорту є, так само комунікуємо з Горохівською громадою, яка вже завдяки їм було закуплено там дві форми для того, щоб діти на Україну достойно виглядали. Ну, також я маю бус, який постійно вожу весь спорт. Можна сказати, громади, які мене попросять. От, культура чи це спорт. Ну, був автобус, але, на жаль, районна рада Луцька забрала той автобус. Але є бус, яким ми справляємося і возимо туди-сюди дітей для того, щоб вони розвивалися. Ми вже зачепили і спорт, і громаду. Можливо, трішечки пізніше поговоримо про Горохівську громаду. А от ми починали з того, що говорили про допомогу з обласного бюджету аграріям. Чи скільки грошей виділяють на спорт? Якщо ми вже почали говорити про це, чи достатньо тієї суми і, власне, які були цифри цьогоріч? Ну, на спорт я ще не бачив зараз, які цифри будуть на той рік. Ну, зрозуміло, що в цілому на спорт коштів за їх завжди не вистачає, чи на культуру, через те, що це пізніше. А першочергово там закриваються питання з першочергово з комунальними закладами, так, які в обласної ради, в яких дуже багато. І це і профтехучилище, ми знаємо, і, ну, дуже багато закладів. Зрозуміло, що мало. От, але от наведу приклад, так само є такий Кулаков Олександр, от, і зараз Динамо. Так? От, він активна людина, також який до мене зателефонував і попросив про допомогу, щоб вони роблять там ремонт, оцей, там, вони хочуть займатися там борьбою, там боксом. Ну, зрозуміло, я думаю,
долучився, там ми допомогли їм там на опалення вже 50 тисяч гривень свого підприємства. Ну, думаю, будемо далі розвивати, допомагати в тому напрямку. Ну, треба, щоб люди активніше долучалися. Бюджету на все також зрозуміло, що не вистачить. Якщо говорити про Горохівську громаду і повернутися до цього, то також розуміємо, що і вже останній рік говорять про те, що про певні проблеми з комунальним майном, що вже немає Горохівської районної ради, але майно досі не передали громаді. Розкажіть про це детальніше. Ну, на жаль, так сталося. Це не тільки в Горохівській громаді, це відбулося на бувшій території Горохівського району. Майно було передано районною радою Горохівською. І, відповідно, депутати міської ради прийняли те майно. Але в силу своїх проблем, тоді захворів міський голова, в нього були серйозні проблеми з здоров'ям. І, на жаль, не був підписаний акт прийому передачі. От, і в свою чергу, коли прийшла нова районна рада, я, до речі, на першій сесії просив не робити цього, прийняла, скасували наше рішення районної ради і забрали собі на баланс котельні, школи, лікарню Горохівської, Берестичківської, ну, відповідно, ФАПи, все майно в тому самому і Горохові, так само, де знаходиться зараз територіальна громада, вони забрали собі, так, в районну раду. Ну, чи добре це, чи погано, зараз з'ясує суд. От, до речі. Але сталося так, що це майно вони передали потім назад, бо районна рада не має на сьогоднішній день повноважень і не має коштів. Та з іншої сторони, тут в принципі цікаво, що є школа на балансі громади, а є котельня до школи, яка нібито на балансі адміністрації, так? Районної ради. Ну, районної ради. Ну, тобто так. Вони розчепили, але земельна ділянка все одно на території громади. І згідно постанови Кабінету міністрів, якщо я не помиляюсь, до 20 липня поточного року все мало передатися по місцю розташування. От. Ну, на жаль, це не відбулося. Таке ж саме питання по котельні Горохівської лікарні. Лікарню передали, а якби котельню не передали. От. Ну, є дуже багато зараз проблем. І громада вже звернулася, напевно, не тільки Горохівська, я вже чув, і Баратинська громада звернулася, і Горохівська в тому числі, щоб зупинити оці всі розпродаж будівель. Я рахую, що це має на місці розбиратися громаді. Так, чи продавати, чи віддавати в оренду, а не районній раді, на жаль, ну, через те, що законотворець не вирішив питання з районною радою, як правильно їм зараз поступати, розумієте? Вони не мають фінансування, так? Утримати апарат їхній великий, потрібно щось продавати, так? От вже зараз продано терапевтичне відділення в місті Горохів, недобудоване. За 1 700 000 всього-навсього величезне приміщення через аукціон. Чи добре, чи погано, і хто його купить, чи його, хто його купив, чи його просто розберуть? І нічого там більше не зроблять. А можливо, там побудують квартири. І це буде справді підтримано, я думаю, всіма депутатами, аби тільки хтось щось робив. Але цей 1 700 000, він піде в районну раду на заробітну плату. Він не піде на розвиток. Можливо, піде там на депутатів, так як озвучилося в районній раді, що воно піде там на кожного депутата, на депутатський фонд, так? Але ж це майно горохівчан і Горохівського району, так? І Берестечка в тому числі, і частинки Городища, Мар'янівки. Моє бачення в цьому зараз, ну, є справді велика полеміка по цьому. Зрозуміло, що я до кінця буду відстоювати це майно. От, щоб воно повернулося в Горохів, Мар'янівку, ну, на території, там, де проживають платники податків, куди вони платили податки, і відповідно воно туди має вернутися. На якому етапі нині суди? Ну, на сьогоднішній день, наскільки мені відомо, Горохівська громада звернулася до суду і, ну, вже до 1 грудня, якби мали виселяти міську голову, наскільки я знаю, і так само людей, які там працюють, на вулицю. Ну, бо хтось там мав їхати другий, от, і суд заборонив це зробити. Тобто зараз на сьогоднішній день заблоковано все майно для продажі чи для прийняття будь-яких певних рішень там районної ради.
А вже в грудні місяці, думаю, буде суд, який скаже, хто правий, а хто не правий. Про ще лікарню хочу поговорити в Горохові. В принципі, цікаво про те, що йшлося не так давно, що НСЗУ не перераховує гроші за надані послуги, що там є певна проблема з Національною службою здоров'я, з заробітними платами. Яка ситуація нині з тим? Ну, на сьогоднішній день мені вже відомо, що нарешті вже заключена угода з НСЗУ, і спілкуючись з головним лікарем, він вже сказав, що заробітною платою проблем не повинно бути. От, Горохівська лікарня зараз, на сьогоднішній день, вона на Горохівській громаді лишилася. Ну, є дуже багато питань. Дуже багато проблем, а найбільша проблема сьогодні – це коронавірус. От. І на сьогоднішній день там 67 людей лікується. От, тобто вже 4 відділення переведено під ковідні ліжка, а було взагалі пік, було 92. Тобто трошечки воно йде на спад. На силу Божу нарешті вже запрацювала киснева станція в Горохові, якийсь недобросовісний там підрядник працював. По сьогоднішній день вони всі ще не повністю запустили її на повну потужність. Mm-hmm. І також на сьогоднішній день була проблема з концентраторами. З кисневими концентраторами я звернувся до фермерів, до людей, які працюють в нас на місцях, тобто на території району, так, Бушу. І хочу вам сказати, що не одна людина не відмовила. 30 тисяч коштує концентратор. Разом з міським головою Згодиком, ну, ми, поспілкувавшись з ними, кожен заплатив за концентратор. Тобто і вже на сьогоднішній день 15 людей додатково має чим дихати. Розумієте? От на сьогоднішній день кисневих концентраторів є вже 71. От, плюс працює киснева станція, тобто там в районі вже 19-90 людей будуть забезпечені киснем. Так само, ще коли я працював, було придбано там немало шевелів, які в реанімаційному відділенні. От, найгірша ситуація, що люди, крім коронавірусу, хворіють ще простими хворобами. На жаль, так сталося, що і реанімація на сьогоднішній день загружена людьми з ковідом. І ще певні відділення, і терапевтичне, і неврологічне. Ну, є серйозні проблеми з тою хворобою, які потребують вирішення. Я знаю, що ви є в обласній комісії фонду регіонального розвитку. Хочу вас ще запитати вже на сам кінець, чи зрозуміло, які проєкти будуть реалізовані у 2022 році? За самі проекти, я думаю, що ви вже сьогодні якраз з цієї комісії, що ви почитаєте на сайті обласної державної адміністрації, але хочу сказати, що були підтримані одноголосно проекти, які були розпочаті минулого року. Це Стобихівка, яка вже школа, яка там 4 роки закінчується, спортивний комплекс в Торчині, якогось, на жаль, знайшли вони там підрядника, десь виграв тендер, що кошти підуть назад в Державний фонд регіонального розвитку, ну, з фонду Державного регіонального розвитку підуть в бюджет. Вони їх не усвоїли там практично взагалі, ну, але ж ми розуміємо, що треба його доробити, щоб не була недобудова таких, як нас багато є, так? Спорткомплекс «Гард» на Світязі, дуже активний, до речі, шацький у нас голова світязький Сергій, який дуже багато проєктів, тобто в нього дуже багато яких подаються. От, дуже приємно, що є голови активні, а є неактивні. От, закликаю, щоб були всі активні. Сергій Карпук активний. Приймали. Так. От, і дитсадок в Струмівці, до речі, буде того року. Він не був включений, але за рахунок того, що громада Підгайцівська, вона співфінансує, напевно. Співфінансує і співфінансує багато. Тобто вони 19 мільйонів вже дали в тому році, і ми перенаправили з вільних залишків того року ще 2 мільйони. А вони в цілому там 20 мільйонів мають дати, а з Державного фонду регіонального розвитку 37. От, ну, за рахунок того, цей об'єкт пріоритеті, що вони дають таке велике співфінансування. Ну, багата громада, і вони бачать, що їм треба садочок, вони над тим працюють. Ну, також
хочу подякувати всім членам комісії, також і голові адміністрації, заступнику Чуліпі, от, за те, що підтримали Горохівський стадіон. Ну, бо виникла полеміка трошечки, але все-таки, можна сказати, я настояв на тому, бо він, якщо взяти серед всіх проєктів, от яких там більше 60, він зайняв 4-те місце, але, на жаль, не був включений. От, дякуючи всім, його включили. Цей стадіон я розпочинав будувати от, в Горохові. До речі, там зараз дуже гарна трава. От, відповідно, мають бути поліуретанові доріжки, мають бути трибуни, роздягалки. Ну, це має бути візитною карточкою не тільки Горохівської громади, але й цілої округи. Гаразд, дякую вам за сьогоднішню розмову. Нагадаю вам, наші телеглядачі, що гостем студії був Тарас Щерблюк, депутат Волинської обласної ради. Це програма «Актуально. Побачимось».